Я заступник начальника Вінницького районного управління, підполковник поліції Кульвар Микола Федорович. Угу. Да, я слухаю вас, Олександр Вікторович. Є скарги від громадян, що в поліції, саме в районному відділі поліції міста Вінниці, тут, де ми з вами знаходимось, працівники ТЦК роздають повістки. Чи відповідає ця інформація дійсності? Чи роздають працівники ТЦК на цьому місці чи на іншому в райвідділі повістки? Це перше питання. Це вам необхідно зараз дати відповідь? Так, якщо можна. Наразі в мене такої інформації немає і жодної скарги від громадян, що їм тут вручали повістки, вона теж немає. Це я вам заявляю з відповідальністю, бо всіма скаргами на співробітників займається мій сектор. Тому скарг це в 100% не було. Іншу інформацію я вам 100% впевненості не можу сказати, тому що інформацію не володію. А за який період, ви кажете, не було скарг? За цих 2 роки війни? Чи... За поточний рік. За так за минулий я так не пам'ятаю. Ну, не можу з певністю сказати. Ну, за цей рік це 100% не було скарг таких. Звертаються люди, пишуть, що хтось дає такі вказівки незаконні, начебто викликають поліцію, начебто поліція здійснює розшук, начебто якихось ухилянтів. Чому начебто? Тому що в нас визнати ухилянтом може тільки суд, ну, такий закон. І я б хотів би вас дізнатися, чи справді є випадки, що поліція без кримінального провадження розшукує громадян? Не зовсім зрозумів коректність вашого питання. Без кримінального провадження розшукує громадян. Уточніть питання, тому що поліція не те, що розшукує, шукає, щоб поспілкуватися. Це мається не те, щоб офіційно в розшуку перебуває, так? Але є якесь відповідне звернення, де необхідно поспілкуватися з громадянином, уточнити ту чи іншу інформацію. Можливо, от таким чином вони дивляться, да? А не саме офіційно в розшуку, ну, щоб не апелювати словами. Мене цікавить, дивіться, як магістра права, мене цікавить, на яких підставах поліція має право розшукувати громадян, якщо на цього громадянина не заведена кримінальна справа і він не перебуває згідно кримінального кодексу як злочинець там в розшуку. Тобто має бути чи підозра, чи я маю на увазі підстави саме поліції розшукувати громадян за зверненнями працівників ТЦК. Підстави є ті, що ви дійсно тільки що назвали. Це коли людина офіційно перебуває в розшуку, так? Але є інші випадки, коли необхідно викликати людину для уточнення тих чи інших питань, які надійшли до поліції, да? Є офіційне звернення, є людина описує там ситуацію, необхідно почути іншу думку і з'ясувати ті чи інші питання від тієї людини. З цією метою їх і викликають. Но це не розшук, так як ви кажете. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, громадяни, якщо їх викликають у поліцію для дачі якихось там пояснень, ну свідчень, це вже знову ми говоримо, да, про кримінальний кодекс. Про КПК. Да. Доповнюю вас, викликайте, пояснюю. Да, я маю на увазі, що якщо людина офіційно не розшукується, то вона і не повинна з'являтися до працівників поліції. Я вас правильно зрозумів? Знову ж не зовсім так. Не розшукується, може не з'являтися, так? Але якщо працівники поліції викликають, значить є якась підстава. Необхідно уточнити якісь там моменти, ну, різні ситуації бувають.
Тому так, але в нас за пояснення немає жодної відповідальності. І стаття 63 Конституції. Ніхто не каже, що відповідальний для того. І за неявку до поліції у нас також немає кримінальної відповідальності, окрім якщо там вручена підозра, або якщо це свідок в кримінальному. Все правильно. Тобто ви це підтверджуєте, що поліція не коїть жодних правопорушень і не співпрацює з незаконними діями, скажімо, працівників ТЦК. Тому ми працюємо лише в правовому полі. Лише якщо у вас є інші свідчення, можете написати, викласти, ми це перевіримо. І... Все. Ви сказали, за цей рік такого немає. Дивіться, я перше чую таку фамілію, щоб ви собі розуміли. У мене такого співробітника в районному управлінні, саме тут на ПРО 4 немає. Це працівник ТЦК. А, тому, а по кримінальних справах це вам необхідно до слідчих звернутися, що... Так, звичайно, я вас розумію. Тут ви повністю праві. Я маю на увазі, що поліція може точно гарантувати, що жодних незаконних дій поза межами кримінального провадження вона не проводить. Ми так людям і пояснимо, щоб вони знали. І в разі, якщо будуть порушення з боку, наприклад, працівників поліції, куди людям звертатися? Можливо, є якийсь номер довіри? Значить, номер довіри, зараз я вам повідомлю, можуть телефонувати на 102 або стаціонарний, з любого мобільного, 112. Повідомляють, що є якась ситуація, є неправомірні дії зі сторони працівників поліції в будь-який час, у будь-який, наголошується, не потрібно чекати там, що будні дні, робочі і так далі, в будь-який час. Якщо є інформація, звичайно, повідомляють і відповідно ті компетентні органи, які уповноважені здійснювати перевірку відносно працівників поліції, відповідно здійснюють перевірку. Микола Федорович, ми вам дуже вдячні за коментар. Будь ласка. Шукаємо, де подівся цей Калугаряну, тому що прізвище справжнє українське. Його дружина написала, що мене знайдуть в кращому випадку в двох мішках. І вже понад рік. Це вона вам писала? Так, в Фейсбуці. Ага. Це ж є публічна інформація, ми спеціально зробили скрін і заблокували, щоб вона не могла видалити. Тобто це все легко перевіряється, але ніхто перевіряти цього не хоче. Тому змушені приймати заходи безпеки, а саме охорона і все інше. Але просто в нас і жінка, і чоловік, вони відповідають однаково згідно кримінального кодексу. Тому я знаю багато працівників поліції, порядних, адекватних. Але є такий, як Рябоконь. До речі, він також від мене переховується. Це ж за його тут, він тут сидів, а Калугаряну тут. А я сидів напроти, вони мені вручали повістки. Ось. Він незаконно передав всі мої персональні дані. Більш того, згідно з закону, я зобов'язаний явитися тільки в своє ТЦК, де я прописаний, я туди з'являвся ще 27 числа. Але я по статті 63 Конституції не маю всяким особам, які не мають навіть посвідчення працівника ТЦК, він там все є на відео, що він пред'явив. У мене точно такий самий білетик в нього. І це не підтверджує, що я працюю в ТЦК. Більш того, Служба безпеки України вже затримала буквально дві неділі назад одного. Там ціла група була, які представлялися працівниками поліції і працівниками ТЦК. Це не в Вінниці. Ми ходили, робили, біля суда є приміщення, де продається поліцейська форма, погони. Ми їх можемо купити, і ми їх купляли, і людям це показували. Немає в нас відповідальності за купівлю, в нас тільки за використання. Чудово. Виходить, я можу одягнутися як поліцейський і людей, вибачте, розводити. Так само, як зробили вони.